На черговій сесії обласної ради було затверджено туристичний бренд «Закарпаття». Спеціалісти кажуть, він надзвичайно важливий для туристичного життя краю. Туристичний бренд – це елемент, який відмічає територію на туристичній карті світу. Експерти кажуть, що якщо бренда немає, то нас, в принципі, там немає. І ми приходимо до якісної туристичної реклами, тому ми його затверджуємо. Бурхливо обговорювали питання надання землі учасникам АТО. Найбільше проблем з цим в Віршавському районі. Ми їх зустрічаємо, ми їх обнімаємо, ми вшановуємо їх хвилиною мовчання, коли починаємо наші всі процедури. А банальне питання – виділення земельних ділянок хлопці не можуть отримати. Вони на костелях, на інвалідних колясках приїхали сюди, мене тут зустріли, вони не можуть це отримати. Голови сіл, одні, значить, кажуть, що не дають погодження нашим, значить, атошникам, тому що такого нема в законі, вони мають право давати. Другі кажуть, що, значить, різні причини ще знаходять. Около 110 участків під СГ роздано в Віршавському районі. Скільки, думаєте, з них вийшло атошників? Не вгадаєте? Четверо. Фахівці ж кажуть, що більшість клопотань атошників щодо виділення їм землі були вирішені позитивно. А тим заявникам, які отримали відмову, буде запропонована альтернатива. Мною було проведено аналіз, зокрема, по Іршавському районі, стосовно виділення земельних ділянок. І статистика така, що у нас за період з початку року надійшло до головного управління 47 клопотань учасників АТО. З них 31 клопотання було позитивно вирішено, 10 клопотань наразі на розгляді, так як їх термін ще не вийшов, і 6 клопотань – це були відмови. Атошники подають заяви повторно, ми їм підбираємо вільні зарезервовані земельні ділянки, і заяви їх обов'язково. Кожен учасник АТО отримує земельні ділянки. Найбільшого резонансу набуло питання щодо продажу на аукціоні дозволу на користування надрами з метою видобування бентонітових глин у Виноградівському районі Закарпатської області. Аукціон – це ми купимо кота в мішку, люди вийдуть, перекриють дорогу, ми того не хочемо. Коли прийде конкретна людина, вона має пройти громадське обговорення в даному населеному пункті і тому подібне, і напише заяву в обласну раду. В результаті тривалого обговорення цього питання було прийнято рішення направити його на доопрацювання і розглянути повторно на наступному черговому засіданні сесії.